От взагалі-то тут не то, що проїхати, тут пройти нема як, це дорослим, а дітям як, тільки скакати. Жителька Дубіївки Наталія Панченко на велосипеді селом їздить щодня. Жінка працює листоношею. Каже, вулицею Тимошенко пересуватися складно. На велосипеді, крім газет та пісім, пенсії, ще й дітей до школи довожу до остановки, бо дітям немає як пройти. Там така калюжа, що тільки по забору треба йти. Це не одна калюжа в нас на вулиці, а їх багато, дуже багато. Десь 4 роки назад щось заходилися робити і все. Ото грейдер пройде, ями розгорне і на тому кінець. Ще більше калюжі поробили і все. Ніхто їх не засипав. Потерпає від такого бездоріжжя і його автівка, каже Іван Вороний. Чоловік їздить цією вулицею 40 років. Не тільки страдає, а й плаче. От така 40 років. Да. Як не хуже, то краще. Переймається, каже, станом дороги житель села Андрій. Тут знаходиться газова труба. Постійно вода тут стоїть. Значить, це до чого може привести? Труба може почати ржавіти, згниє і буде газова аварія. Розумієте? І постраждати можуть і сусіди, і все, і дома, і діти, і всі остальні. Якщо буде тут взрив, щоб потім, я просто предупреждаю, щоб потім наші власті не ходили по сусідам і не збирали гроші на трубу. Розумієте? Це їхня обов'язаність. Щоразу після зливу у ямах на дорозі залишається стільки води, що затоплює подвір'я, розповідає жителька села Галина Сухина. Машина розбиває калюжу, і вода тече звідси, отак, під оці кущі квітів, і отакого все, отутого сміття все, вода, і оце отутого, ніколи такого не було. Оце все мокре, це від цієї води, від тої калюжі, яка там ото. Мешканці вулиці Тимошенка, додає Галина Сухина, 2 тижні тому написали колективне звернення до голови Руськополянської громади із проханням зробити дорогу. Оце ця відповідь нам дала Руськополянська сільська рада. Значить, в цій відповіді написано те, що коштів у громаді немає на ремонтування дороги. Староста Дубіївки Олександр Крибушея розповідає, свого бюджету в селі немає. Після приєднання до Руськополянської ОТГ за спрямування коштів на вирішення будь-яких питань відповідають депутати та голова громади. Я не вирішую, вирішить на сесія, депутати виділять кошти і тоді будемо робити. Ми не встигаємо все зробити одразу відремонтувати ці вулиці. Там вулиця ґрунтова, туди треба чималі кошти. За словами голови Руськополянської громади Олега Гриценка, 35 тисяч гривень спрямували на поліпшення стану доріг у Дубіївці. На ремонт вулиці Тимошенка грошей у місцевому бюджеті немає, бо вирішення потребують більш пріоритетні питання. І наскільки мені повідомили, що жителі були проти цього грейдерування, адже фактично це тільки піднімає те каміння, яке було закладено глибоко, грейдер, і не надає тих якісних послуг, які хотіли б отримати односельці. Тому роботу грейдера зупинили. Потрібно більше втручань фінансових, наприклад, придбати щебінь чи гранвідсів. Але умов і можливостей у сільському бюджеті задовольнити потреби всього населення немає. Було запропоновано варіант співфінансування. Тобто жителі купують хоча б якийсь вид матеріалу, наприклад, щебінь, а все інше буде вже запропоновано виділяти з місцевого бюджету. Наталія Стеренець, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.